Літак на сонячних батареях перелетів через Тихий океан. Щоб подолати відстань від Гавайських островів до Каліфорнії, літакові «Імпульс-2» знадобилося майже 3 дні. Політ над океаном – один з етапів навколосвітньої подорожі, яка розпочалася торік у березні в Абу-Дабі. Сонячний літак уже побував в Омані, Індії, М'янмі, Китаї та Японії. Під час польоту він використовує лише енергію сонця. На ньому встановлено 17 тисяч батарей.